Один вчинок не є вирішальним на життєвому шляху. Наші життя – це сукупність численних рішень. Все, чим ти був, все, що ти зробив, вело до цього. Коли потрібна залізна впевненість, коли місія здається неможливою, її доручають йому, якщо він погодиться. Рятуючи когось одного, ти ризикував життям мільйонів. І тепер доля кожної душі на цій землі – твоя відповідальність. Це закономірність, чи не так? Ти не хочеш жертвувати тими, хто близький тобі. Ми були на боці правди, брате. Я ні про що не шкодую. І ти не маєш. Ти мусиш востаннє довіритись мені.